моралу бути. Оце було моє перше, і це моє останнє слово – моралу бути. І я шаг за шагом йшла до цього. На стіні будинку художники зображують Кінг-Конга у блакитному береті, на тлі прапора України і у соняхах. Це шана загиблому сину Оксани – Максиму Несевереньку. Воїн служив у морській піхоті і мав позивний «Конг». Так само у дитинства. Спочатку так «Конг», «Конг». Він не бачив перешкоди ні в чому. На любе моє «може ні», він мені завжди питав, чому ні, мам? Чому ні? Бачу, він ні в чому не бачив перешкоди. А потім згодом він собі зробив наколку «Конга». Іменно цей оскал в нього був тут. Тож жінка не сумнівалася, яким буде мурал. Не портрет сина, а його внутрішній дух. От я дивлюся на нього, і я зараз розумію, що я цього «Конга» я залишаю на масіві. Може, хтось навіть не знав, де там, як його звати, але де живе «Конг» знали всі. Він там у «Голубому береті». Максим служив в ВДВ. В свій час, да, і цей «Голубий берет» в нас, він був як символ, не знаю, це єдина річ, яка пройшла з ним все життя. Частину малюнка вже закінчили, нині деталізують образ. Художники кажуть, намагалися відтворити у картині не лише важливі деталі, а й посил. Сама концепція лягла нібито повернення «Конга» в такому вигляді образному, і який закликає, там буде текст написано, зараз працює художник з текстом «Тримайте стрій», як заклик нас, щоб ми не здавалися, щоб ми тримали цей стрій, щоб ми тримали цю оборону і не пускали ворога на свою землю. Оксана розповідає, її сина у мирному житті знали мешканці району. Він був добрий та завжди приходив на поміч, підтверджують місцеві. І він тим більше тут був такий защитник, він тим більше людей спасав там. Я про нього речу багато. Так, настояща людина. Коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, Максим вивіз родину до польського кордону. Сам повернувся додому, бо знав, має боронити рідну землю. А 5 березня він мені сказав, мама, я йду. І він зрання є з сумкою, і ми посиділи з ним, присіли в коридорі на прихожій. І я кажу, Макс, ти там, малий, швидко розберися і давай вертайся. Я тако прижалася, він мене здоровий, я тако до нього прижалася, тако я завжди прижималася, мені цього дуже не вистачає. І все, і він пішов. Тоді Оксана бачила сина востаннє. Спочатку «Конг» служив на Миколаївщині, згодом його бригада відвоювала Херсон. Захисник загинув за місяць до того, як над містом підняли український прапор. За відвагу, проявлену під час захисту України указом президента, Максим Несевереньку нагороджений орденом «За мужність 3-го ступеня». Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».